Рівненський філателіст Василь Панчук марки колекціонує усе життя. Пригадує, цю справу полюбляли і батько, і дід. Нині у своїй колекції він має 38 альбомів, у кожному понад 1000 марок. Однак бідкається, молодь не надто активна у філателії, адже марки дорогі. До прикладу, одна марка із колекції Євро-2012 коштувала 62 гривні, однак реально їх продавали за 360 гривень. Одна з найдорожчих марок, британська Гвіана, у 70-х роках пішла з аукціону за 4,5 мільйони фунтів стерлінгів. Філателія – дороге задоволення. Прийнято рішення про те, щоб спеціальні робити набори для початківців, молодих, молодого покоління, набори тематичні, які досить дешево коштують. І це, так скажімо, є початком для того, щоб приблизити людину до марки поштової, значить, і таким чином почати колекціонування. Підтримати філателістів зголосилася Укрпошта. Тут запровадили проект «Подорож країною філателією». Сьогодні на зустріч з рівненським філателістом прийшли третьокласники. На випередки, розповідають, марки бачили у своїх батьків. Однак що з ними робити, більшість дітей не знає. Я бачив їх у свого тата вдома. Там є про спорт, там як запускають ракети і багато іншого. Я бачила колекцію марок у своїй прабабусі, яка живе зараз у селі. Мій прадідусь збирав дуже багато марок. На цих марки були намальовані старе місто, були ліси, були різні олімпійські марки. Я планую збирати теж марки. Мене це зацікавило. Я купила архітектурні марки, я купила марки з котами і собаками. Василь Панчук розповів школярам, як з'явились марки, для чого вони потрібні і чому люди почали їх колекціонувати. Показав свою колекцію, а також розповів, у чому цінність марок і дав кілька порад, з чого варто починати. В рамках проведення зустрічі дітям запропонували взяти участь у конкурсі. Упродовж тижня третьокласники малюватимуть власні марки. Найкращу, кажуть організатори, можливо, надрукують. Тож діти вже обрали тематику майбутніх робіт. Я хочу намалювати природу. Я буду малювати тварини, що треба берегти тварин, бо їх дуже мало. Зацікавило дітей і звичайне листування. Пообіцяли писати листи своїм друзям. Олена Семенович, Юрій Кобів, новини Рівного.